народженні дітей мами трошки втрачають свою форму, у когось, можливо, навіть потрібні підтяжки там і грудей, і, не знаю, там сідниць, і інших частин тіла. І ця тематика, вона, мабуть, я як чоловік трошки відчуваю це, що для дівчат це боляча тема, болісна тема, коли вона була на піці форми до народження дитини і після народження дитини, можливо, ну, важкий період був, вона втратила цю форму, і вона хоче якомога швидше повернути, їй потрібно в якихось випадках обов'язково пластична хірургія. Скажіть, будь ласка, що нам потрібно про це знати дівчатам, і як пластична хірургія реально зараз допомагає? Ви дуже вірно підмітили всі жіночі секрети. Жінка дійсно турбується стосовно того, як вона буде виглядати після пологів, після вагітності. Діти – це круто, це дуже приємно, це наша радість. Але ж жіноче тіло, воно страждає від вагітності. Іноді буває таке щастя, що жінка практично не змінюється. Тобто її тіло практично не змінюється після вагітності. Але ж це щасливі випадки. Частіше за все щось страждає. Або ж груди, або ж живіт, або ж там, ноги. І ми можемо повернути форму. Нормальний вигляд тілу. Слухайте, ну мені як чоловіку просто цікаво, груди, вони втрачають форму, тобто якщо вони були упругі такі, так, то вони просто після народження дитини, вони можуть втратити просто форму. Втратити форму чи об'єм. І навіть так. І він вже не повернеться, да? Потрібно вже якимсь чином. На жаль, ні. Боже. В цьому випадку я розумію, що як нам повезло, що ми чоловіки з одного боку, але ми маємо чоловіки дуже сильно підтримувати жінок у цьому питанні. І якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, можливо, потрібно обов'язково підтримати свою жінку. Це вірний шлях.